Доброго вечора. Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. І на початку стисло про головні події сьогоднішнього дня. У Миколаєві намагалися судити військового комісара Жовтневого району за невиконання плану мобілізації. На бік звинуваченого стали не лише громадські активісти, а й волонтери, які після зустрічі з міністром оборони Степаном Полтораком готують службове розслідування по справі. Незабаром на Миколаївщині розпочнуть будівництво автодоріг з використанням сучасних закордонних технологій. В рамках пілотного проєкту відремонтують вулицю Потьомкінську та під'їзні шляхи до аеропорту. Наші матеріали ми положимо, після цього асфальт ми зробимо 5, максимум 7 сантиметрів. На українців чекають гарячі дні. За прогнозами синоптиків, спека пануватиме практично на всій території нашої держави до середини серпня. На завтра далі прогноз. Ночі температура 18-23, днем 33-38 по області. Далі про ці та інші події більш докладно. Військова прокуратура відкрила кримінальне провадження за невиконання плану мобілізації на військового комісара Жовтневого району. Правоохоронці запевняють, в нього найнижчий показник мобілізації по області – лише 64%, а це всього 39 людей, яких за два місяці Жовтневий комісаріат призвав до армії. За це начебто є відповідальність 10 діб гаупвахти. На захист воєнкома вийшли громадськість та учасники АТО. Чоловік – бойовий офіцер 79-ї десантної бригади, який пройшов гарячі точки на Донбасі, має дві контузії. Винним себе не вважає. Стверджує, він та його підлеглі вручали повістки сотням чоловіків району. Але одні їх проігнорували, інші виявилися непридатними за станом здоров'я. Люди, які прийшли підтримати воєнкома, переконані, справа замовна. Мовляв, чоловік – бойовий офіцер, просто не влаштовує систему своєю чесністю. За це його і хочуть прибрати. Система військкомата в Збройних силах. Це приблизно як система державтоінспекції в МВС. Хлібне, ситне місце. І от коли фронтовий офіцер, от недовіра, що це спеціально не є, щоб когось знову повернути туди, хто буде займатися видачею на гора якихось там планів мобілізації. Сам обвинувачений військовий комісар підполковник Андрій Приходченко переконаний, треба не його судити, а закони міняти. Стверджує, що свою роботу виконував сумлінно, але люди ігнорують повістки. Люди за відказ від виконання воїнського долгу свого не несуть по великому рахунку ніякої відповідальності. Щоб людину привлечь хоча б до адміністративної відповідальності, його потрібно знайти. Це зараз проблематично. Об уголовной я даже молчу. Люди прячутся, видно, що вдома, але ми не маємо права ні во двор, ні домой заходити. В обласному військкоматі говорять, вони до свого підлеглого питань немає. До того ж, подібний показник мобілізації не тільки в Жовтневому районі. Більше того, у липні військкомат за планом призову був у п'ятірці кращих. План призову на срочну службу, який закінчився в грудні місяці, виконаний Жовтневим воєнкоматом на 100%, план призову службу на контракт, на воєнну службу по контракту виконаний воєнкоматом на 120%. Вот. І в ходатайстві вказано, що ми просимо учесть суд всі ці заслуги і не привлекати його до адміністративної відповідальності. Розгляд справи перенесено на 7 серпня. На ситуацію вже відреагували волонтери. Олексій Молчанов на своїй сторінці у Фейсбук написав, що з приводу справи над воєнкомом зустрічався з міністром оборони Степаном Полтораком. «Ми ініціювали зустріч на службове розслідування», – написав волонтер на своїй сторінці в соцмережі. «І невинуватого десантника ганьбити точно не дозволимо». Наталія Якобсон, Олексій Родін. Телевізійні новини Миколаївщини. Від війни до миру підсумки реалізації цього проєкту за півроку підбили на прес-конференції в обласному центрі соціальних служб для молоді. Створено його для надання психологічної допомоги учасникам АТО та членам їх родин. Проєкт реалізується за підтримки Міжнародного фонду відродження. Активну участь у ньому брали громадська організація «Ініціатива заради життя» і Миколаївська психологічна кризова служба. Фахівці протягом півроку надавали психологічну допомогу мобілізованим, військовим, які повернулись з АТО, та їхнім родинам. Організатори одразу наголосили, що проєкт не завершується. У цього проєкту є продовження, тому що наша організація, опять-таки, отримала соціальний заказ на оказання психологічних услуг якраз для людей, які демобілізовані.
Психологічна кризова служба діє в Миколаєві вже більше року. З лютого 2014-го психологи-волонтери надавали психологічну допомогу миколаївцям у стабілізації емоційного стану після зимових подій минулого року в державі, а також працювали з мобілізованими і військовослужбовцями 79-ї аеромобільної бригади Нацгвардії на Широколанівському полігоні в зоні АТО. Таку ініціативу підтримали і в облдержадміністрації. Нагадаємо, що Миколаївщина в антитерористичній операції втратила вже більше 100 бійців. Їхні родини потребують особливої уваги. Держава виплачує через Міністерство оборони 609 тисяч сім'ї загиблого військовослужбовця. Ці виплати тривають. Облдержадміністрація з свого боку через благодійний фонд виплачує 50 тисяч гривень кожній родині. На сьогоднішній день 82 родини вже отримали цю суму коштів. Також в програму «Турбота» були внесені зміни, і діти загиблих військовослужбовців отримують 10 прожиткових мінімумів. І таких дітей вже у нас 56, які отримали цю допомогу. З червня 2014 року психологи Миколаєва активно працюють у військовому шпиталі, здійснюючи індивідуальне та групове консультування, психореабілітаційні заходи. Для подальшого відновлення психологічного здоров'я військовослужбовців розроблено і надруковано пам'ятки. Пам'ятки бійцям для мобілізованих. Тут зібрана інформація, яка, можливо, може допомогти зберегти життя, впоратись з різними емоційними станами під час ведення бою, після бою і так далі. І пам'ятка тим, хто повернувся з війни. Це пам'ятка для демобілізованих. Вона спрямована на те, щоб сприяти адаптації до соціальної адаптації, повернення до мирного життя. Психологи Миколаївської психологічної кризової служби проводять тренінгові заняття для мобілізованих другої, шостої хвиль мобілізації. У подальшому вони планують проводити більше консультацій у районах області, тому запрошують до співпраці колег-волонтерів. Фахівці говорять, що військовослужбовці, які повернулись з АТО, потребують підтримки, перш за все психологічної, але ця допомога не має бути нав'язливою. Есть потребность выговорить, есть потребность поговорить, потому что особенно те бойцы, которые вернулись оттуда, вот у них вот все вот в душе вот сидит, и надо с кем-то поговорить, с кем-то поделиться, потому что это тут вот возможно и потеря боевого товарища, как вот недавно у меня боец был, да, он говорит, вот я потерял своего боевого товарища, вот он сидит, вот он вот это все рассказывает. У Миколаєві на залізничному і автовокзалі працюють кімнати відпочинку для воїнів АТО, де також свою допомогу пропонують волонтери служби. Загальну психологічну підготовку мобілізованих здійснюють психологи на двох полігонах – Широколанівському і Житомирському. Близько 5 тисяч військовослужбовців пройшли таке навчання. Діяльність психологічної кризової служби з психологічної реабілітації, супроводу військовослужбовців у подоланні синдрому АТО та членів їхніх родин продовжуватиметься. Тетяна Гуменна, Андрій Заворот. Телевізійні новини Миколаївщини. Усім, хто шукає роботу, Корабельний районний центр зайнятості в рамках місячника «Дні відкритих дверей» на виробництві провів круглий стіл з роботодавцями на базі Миколаївського тепловозоремонтного заводу. Самі ж безробітні ознайомилися з виробництвом на підприємстві та наявними вакансіями. Микола Гвозденко раніше працював електриком на заводі «Океан». Після його зупинення вимушений був шукати нову роботу. Переглянув вже чимало варіантів. Але то умови роботи не влаштовують, то низька заробітна плата. На тепловозоремонтному все по-іншому. Дуже подобався заводик, так компактний. Я сталкувався вже з руководством. Я знаю, що вони проводят даже большую, ну как, спонсорскую деятельность, вот, и вот за все берутся, вот, и ребятам с АТО помогают. Данный захід организовали працівники Корабельного центру зайнятості. Зокрема, вони презентували свою роботу та розповіли про послуги, які надають роботодавцям. Именно такое прямое контактирование работодателя центра занятости, работодателя, ищущего работу, дает все равно эффективный результат. Вот мы принесли сегодня резюме наших безработных, которые вернулись из АТО. Уже два человека, уже работодатели заинтересованы двумя людьми. За словами В'ячеслава Сімченка, такі зустрічі на їхньому підприємстві проходять не вперше. І це дає позитивні результати. Когда все, каждый занимается своей проблемой по отдельности, то и проблема не решается. Только объединяя свои усилия, только налаживая коммуникацию,
мы можем повысить количество рабочих мест, снизить безработицу и хоть немножко, но улучшить экономическую ситуацию в стране. Я считаю, еще раз говорю, что это достаточно важно, встречи, вот, и обговариваются необходимые профессии, которые, вот, да, обговариваются вопросы жилья, кто где будет жить. То есть, ну, скажем так, на сегодня есть проблема, да, хотя, казалось бы, идет разговор о безработице, вот, да, но в медицине у нас достаточно серьезная проблема с специалистами. По завершенню учасники заходу запевнили, що в подальшому допомагатимуть у вирішенні проблем з працевлаштуванням. Ганна Стаднік, Сергій Єрмаков, ТНН. Сьогодні адміністрація Миколаївського морського порту представила результати господарсько-економічної діяльності підприємства за півріччя і поділилася планами розвитку підприємства. Протягом 6 місяців цього року Миколаївський морський порт збільшив чистий прибуток на 30%. За звітний період заробили майже 194 мільйони гривень. У вигляді податків перерахували до бюджету 39. Стивідорні компанії, які працюють в порту, продовжують збільшувати темпи та обсяги роботи. Така інформація була оприлюднена у ході прес-конференції новопризначеного очільника підприємства, виконуючого обов'язки начальника адміністрації Миколаївського морського порту Олександра Попова, за участі першого заступника голови облдержадміністрації Миколи Романчука. Підводимо підсумки першого півроку і говоримо, що не 5 мільйонів, не 4 мільйони, а вже 6 мільйонів грузів оброблено за перше півроку 2015 року на території морського порту. І в цій ситуації, в період, коли ми підводимо підсумки, почався другий бум. Другий бум, який ви не можете не замічати, він сьогодні є в місті, він сьогодні є на території нашого регіону. Это бум по перевалке, перегрузке зерновых, которые собирают сегодня наша Николаївська область. У планах розвитку Миколаївського морського порту – подальша реконструкція і розбудова потужностей, днопоглиблення, вирішення питання під'їзних автошляхів, капітальні інвестиції в залізничну гілку, впровадження електронного оформлення перепусток та впровадження системи електронного документообігу з метою прискорення оформлення суднозаходів. Актуальне питання – підвищення інвестиційної привабливості для іноземних партнерів. Зараз одновременно на території порту реалізуються три крупних проекти. Це дуже мощні міжнародні крупні компанії. Компанія Bunge американська, да, компанія Nobel Group, це Гонконг, і компанія AxelorMittal. Після закінчення прес-конференції – невеличка екскурсія виробничими та складськими потужностями Миколаївського морського порту. Журналісти на власні очі побачили, як працює і розвивається підприємство. Керівник запевнив – відстоюватиме інтереси профспілок, збереже робочі місця і стабільність у колективі. Олександр Молодцов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У нашому місті продовжують капітальний ремонт доріг. Нещодавно міський голова Юрій Гранатуров побував в Малій та Великій Коренихах, щоб оцінити якість капітального ремонту доріг, здійсненого в цих віддалених мікрорайонах. Нещодавно капітально відремонтували дорогу по вулиці Юних Ленінців, розташовану в Малій Коренисі. Говорять, що там було покладено майже 3 тисячі квадратних метрів нового асфальтобетонного покриття довжиною 650 метрів. На цей з міського бюджету пішло понад 1 мільйон гривень. За словами місцевих жителів, по вулиці Юних Ленінців ніколи не було асфальтованого покриття. Тому дощі і сніг розмивали дорогу, роблячи її непрохідною. Миколаївці залишилися задоволені роботою шляху. Подякували міській владі за увагу до їх проблем. Зазначимо, що раніше шляховики капітально відремонтували ще одну дорогу Малої Коренихи – по вулиці Ольшанського від будинку номер 22 до будинку 32. Юрій Гранатуров також ознайомився з результатами роботи дорожників у Великій Коренисі, де комунальні служби капітально відремонтували дорожнє покриття трьох вулиць. Мер розповів і про інші проблеми вищеназваних районів. В Малої Коренихи, в Большої Коренихи ми заасфальтували по несколько дорог, сделали это аккуратно, красиво, четко. Тоже вошла в программу «Николаевский двор», один из микрорайонов Большой Коренихи. Там нужен хороший дом культуры, мы уже там много очень сделали для этого в свое время. Там нужна уютная, хорошая, чистая, современная школа, там нужны хорошие детские сады. Юрій Гранатуров додав, що є й інші проекти, які незабаром неодмінно будуть реалізовані.
Єлизавета Сікварова, Олег Хусоїнов, телевізійні новини Миколаївщини. І наступна новина теж про дороги. При будівництві автодоріг Миколаївщини незабаром використовуватимуть сучасні закордонні технології. Миколаївський міський голова Юрій Гранатуров зустрівся із представниками корпорації GHADA International Group, які в рамках пілотного проєкту займуться ремонтом вулиці Потьомкінської та під'їзних шляхів до аеропорту. Корпорація GHADI співпрацює із українськими підприємствами лише 4 роки. До Миколаївщини ж їх запросили представники місцевої влади. Запропонована технологія значно пришвидшить та здешевшить процес заміни старого покриття. Проте раніше наступного року побачити результат миколаївці не зможуть. Для того, щоб зробити Потьомкінську в цьому році, нам треба повністю замінити рельсошпальну рішотку. В цьому році совмісне фінансування наше на замену рельсошпальной решетки только от Акима до Садовой надо 12 миллионов гривен. И это по старой технологии. До складу корпорації входить один із 8 світових заводів, на яких можуть відтворювати нову технологію. GHADI International Group тісно співпрацює із країнами Сходу та Азії, а їх розробками користуються найбільші автобудівні підприємства країн Великої Сімки. Співпраця ж з Україною дозволить відкрити нові ринки для підприємства. У України постійно росте темп виробництва зернових, металургії, є небольша тенденція к росту. По другим направленням, які напрямую іменно зв'язані з будівництвом дорог, будівництвом і ремонтом дорог, також будівництвом і ремонтом авіаполос. Есть много проектов, реализованных уже по странам Азии и в странах Европы. То есть это успешная компания, которая сегодня видит Украину как потенциального партнера. За найскромнішими підрахунками, витрати на відновлення доріг зменшаться щонайменше втричі. І це без урахування того, що старе покриття знімати не доведеться. А на нові автошляхи представники корпорації готові дати гарантію щонайменше у 10 років. Ми зверху це трещини, ми зелим жидке, після цього тонке бітумін, а потім це наші матеріали ми положимо, після цього асфальт ми зелим 5, максимум 7 сантиметрів. Денис Іванов, Павло Ткаченко, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій в Миколаєві викрили мережу діючих покерних клубів, організували незаконну діяльність із надання послуг в сфері грального бізнесу троє місцевих мешканців. Їх притягнуто до відповідальності, а роботу клубів припинили працівники управління протидії злочинності в сфері економіки ОМВС України в нашій області завдяки своєчасній оперативній інформації. Спочатку громадяни орендували приміщення, де влаштовували турніри гри у покер без будь-якого отримання фінансового прибутку. Однак, підрахувавши можливі заробітки, все ж вирішили ризикнути. Результат не змусив довго чекати. Розмір виграшу, залежно від кількості відвідувачів та ставок, подекуди сягав 10 тисяч доларів. Звісно, чоловіки конспірувалися, грали у нічний час. Участь у турнірах брали лише перевірені особи та дуже обмежене їх коло. Касу зберігали у схованках, періодично змінюючи адреси орендованих приміщень. Залучались і спонсори. Організатори пропонували окремим громадянам вносити кошти перед кожною грою, а по закінченню вони отримували з цього прибуток – близько 10% від виграшу. Правоохоронці задокументували злочинну діяльність зловмисників саме в той час, коли за покерним столом проходила гра. Задокументовано факт оказання услуг у сфері ігорного бізнесу, а іменно це ігра в покер на гроші. Конечной целью организатора, которой было получение прибыли с этого, в ходе следствия проведены ряд санкционированных обысков, в результате которых изъято игровое оборудование, карты, фишки, денежные средства. За результатами санкціонованих обшуків вилучено грошові кошти в розмірі 550 доларів США та понад 12 тисяч гривень, чернові записи, обладнання для гри у покер, комп'ютерну техніку і мобільні телефони. Гравців притягнуто до адміністративної відповідальності. Вони заплатять штраф від 3 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального приладдя, а також грошей, речей та інших цінностей, що ставали ставкою у грі. Дії ж організаторів незаконного бізнесу підпадають під ознаки карного
кодексу України заняття гральним бізнесом, що карається накладанням штрафу від 10 до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян із конфіскацією грального обладнання. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві проходить виставка-конференція на тему «Сучасне тепличне господарство 2015». Знані фахівці галузі з усієї України діляться передовим досвідом вирощування плодово-чевої продукції на закритому ґрунті. Вирощування плодово-чевої продукції в тепличних умовах – давно відомий і перспективний напрямок агровиробництва. Однак в Миколаївській області він представлений мізерно. Минулого року під плівкою перебувало всього 13 гектарів площ – 2400 тонн продукції. Тим не менше, до участі у виставці конференції в готелі «Рейнкардс Рівер» зареєструвалося близько 200 учасників – миколаївські фермери, одноосібники, дрібні та середні товаровиробники. Ми бачимо, що люди починають обмінюватися думками. Ми привезли сюди кращих спеціалістів, представників великих господарств, в тому числі тепличних господарств, які вже мають якийсь досвід, дуже серйозний досвід. Вони цим досвідом можуть поділитися. Освітній захід для аграріїв проводиться інформаційною компанією «Інфоіндустрія» за підтримки Міністерства аграрної політики та продовольства України та Миколаївської облдержадміністрації у рамках українського проєкту бізнес-розвитку плодово-овочівництва Канадської асоціації «МЕДА». Досить багато виробників, вони використовують старі технології. Старі технології не дозволяють виробникам отримувати високоякісну продукцію, отримати врожаї, які отримують на виробників тому ж самому Ізраїлі, які виробники у Голландії отримують. Тобто ми прагнемо того, щоб вони отримували ці врожаї. Тут ведеться річ о том, от Азов, як построїть теплицю, які розміри, які культури, як отоплення і все. Це дуже дійсно цікаво. Учасники та гості заходу обговорили сучасне технологічне оснащення теплиць, способи їх модернізації, дізналися особливості висіву, живлення та захисту тепличних рослин, порушили питання якості, сортування, сертифікації та збуту продукції, ознайомилися з новинками ринку. В цьому і полягає цінність таких заходів у можливості фахово оцінити перспективний досвід вирощування тепличних культур і ознайомитися з новітніми світовими технологіями. Вони хоч і не дешеві, але є запорукою рекордних врожаїв. Лідери збирають більше 30 кілограмів помідорів з тепличного квадратного метра. На сьогоднішній день можна, так сказати, приобретати, строїти нові теплиці з самими сучасними технологіями. Дійсно, все це є. Але питання грошей, на жаль, сьогодні, будемо говорити, мало хто дає інвестиції в овочівництво закритого ґрунту. Ну, а мало таких підприємств, які можуть за свій счет або реконструюватися, або строїти нові теплиці. Виставка-конференція розрахована на 2 дні. У ході доповідей учасників гості продовжували прибувати. Вочевидь, досвід фахівців і лідерів галузі стане у нагоді миколаївським аграріям. Олександр Молодцов, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Перша половина нинішнього року стала найспекотнішою за всю сучасну історію метеоспостережень. Про це повідомила Всесвітня метеорологічна організація. Науковці вважають, один із факторів потепління – кліматичні зміни. На українців чекають гарячі дні. Висока температура повітря встановилася в усіх регіонах без виключення. У ці дні від спеки потерпає практично вся північна півкуля. Експерти кажуть, найближчим часом температура повітря коливатиметься від 35 до 40 градусів. По нашій погоді, Миколаївська, цього не скажеш. Тому що у нас була дуже комфортна погода, ну, ви самі це бачили. Температури там буквально кілька днів тримались вище 30. А так і по середньокліматичним нормам температура була в пределах норми за іюнь місяць. Із початку літа в Україні було небагато по-справжньому спекотних днів. Натомість небувала жара накоїла лиха в Італії, Японії, Сполучених Штатах. За июль, коли от Європа вся згорала від жари, і Америка, і Японія, у нас якраз ми побили рекорд по мінімальній температурі. 12-13 июля у нас була найнижча температура мінімальна ночі – 11-12 градусів.
Таку рекордно низьку температуру в нашій області у липні зафіксували вперше, починаючи із 1945 року. А ось найближчими днями в день стовпчик термометра не опуститься нижче позначки плюс 30. На завтра далі прогноз. Ночі температура 18-23, днем 33-38 по області, по городу 35-37. Такая температура и погода будет сохраняться где-то до середины августа. В отдельные дни, возможно, пройдут грозовые дожди. Найближчим часом опади можливі 27 липня, кажуть метеорологи. Далі, за їх прогнозами, спека пануватиме до середини серпня. Відзавтра в області буде оголошено 5-й найвищий клас пожежної небезпеки. Тим часом кліматологи Українського науково-дослідного гідрометеорологічного інституту дійшли висновку, що найближчими роками літо в Україні ставатиме все прохолоднішим. Крім того, погода буде все більш мінливою навіть протягом доби. І хоча глобальне потепління на планеті зберігається, на території нашої України настав період так званого спаду температур. Кліматологи дійшли висновку, що приблизно 32 роки триває період підвищення температур і 32 – спад. Так от пік припав на 2010 рік, коли температура сягала 39 градусів. Тепер настав спад і зима вже не буде такою теплою. Хоча, запевняють вчені, погода ця дуже комфортна для нашого урожаю. Наталія Якобсон, Максим Симоненко. Телевізійні новини Миколаївщини. І це вся інформація, яку ми хотіли з вами поділитись. Наостанок хочу побажати приємних вихідних, гарного настрою та позитивних вам звісток. До зустрічі в ефірі.